хто саме обкрадає онкохворих в Україні. Це навіть не десятки тисяч, це мільйони, десятки мільйонів гривень. Як до топ-менеджерів Інституту раку потрапили люди у розшуці та наркозалежні. Його при виконанні виявили коноплю, марихуану. Хто та за що б'є лікарів установи та погрожує їм розправою? Перший удар був в обличчя, інший – в потилицю. Та в якому з елітних селищ знаходиться база мафіозного клану? Це Національний інститут раку – головна державна установа у боротьбі з онкологічними хворобами. Щороку тут лікують понад 25 тисяч пацієнтів з усієї України. І так само щороку установа закуповує за державний кошт обладнання, ліки та продукти на сотні мільйонів гривень. А це Дмитро Нікітін, діючий заступник директора інституту та очільник комісії із закупівель. Він, його родина та оточення організували на базі установи справжній онкокартель та нагріли державу на десятки мільйонів гривень. Фірми, пов'язані з кланом Нікітіних та їхніми друзями, причетні до кожної третьої закупівлі інституту, починаючи з весни 2019-го. Стопкор нарахував щонайменше 66 тендерів на загальну суму 54 мільйони гривень, які встиг провести цей синдикат. Але про все по порядку. МОЗ візьметься за Національний інститут раку. Наказ про аудит сьогодні підписала міністерка Зоряна Скалецька після чергового корупційного скандалу. Купуй в своїх, що хочеш і за скільки забажаєш. З обшуками до інституту раку прийшли поліцейські. За результатами аудиту в інституті раку мають зробити кадрові висновки. У вересні минулого року інститут потрапляє у найгучніший за всю свою історію корупційний скандал. Під пильним наглядом комісії, що відповідає за публічні закупівлі установи, оголошується тендер на придбання медичного обладнання вартістю 32 мільйони гривень. Його виграє компанія «Онкосем Україна», що на той момент існує лише 11 місяців. Фірма-переможець конкурувала на торгах із порідненою Товкою, у якої та ж співзасновниця, що й в «Онкосема», Таміла Тарасенко. І найцікавіше, як вказано на аналітичній платформі «YouControl», серед перших засновників фірми-переможниці – сам заступник директора інституту Дмитро Віталійович Нікітін та його батько Віталій Федорович. Саме той Віталій Федорович Нікітін, який у 2013-му був засуджений до 8,5 років ув'язнення за розкрадання 162 мільйонів гривень із державного бюджету, ще коли він був заступником голови Держкомрезерву. Своє він так і не відсидів. Такий от бантик до сімейного портрету. У Нікітіна Віталія Федоровича взагалі є ще компанії, де він фігурує та був засновником. Наприклад, це компанія «Альтернатива Б», яка також приймала участь у закупівлях інституту раку. Це компанія «German GRT Tech Україна» також приймала участь у закупівлях інституту раку. Тобто компанії тісно пов'язані саме з замовником і виграють там закупівлі. Після того, як розслідувачі викрили корупційну схему на 32 мільйони, тендер імені Нікітіних блискавично скасували. А Мінохоронздоров'я та КРУ вирішили провести в інституті раку перевірку, яка виявила численні порушення. У директорки Олени Колеснік саме закінчився контракт, і її відсторонили з посади. А от її посіпак лишили. Останній рік колишній керівник до адміністрації запросила людей не з інституту. Вони не лікарі, да? Та власники ломбардів, колишні поліцейські з сумнівною репутацією, да? Колишні прокурори, колишні сантехнік в Банку України. І всі на рівні замдиректорів. І є бюджет інституту. Їм не цікаво купляти те, що треба, бо маніпулювати неможливо. Вони купляють те, що їм треба. Такої ж думки тримається і народна депутатка Олександра Устінова. Вона неодноразово робила розслідування щодо інституту раку, ще коли була громадською активісткою. Тож добре знає Олену Колеснік та систему, яку організували разом з нею її поплічники. Всі ті люди, які при ній прийшли фактично керувати інститутом, які були розставлені на всі хлібні посади, як я то кажуть. Тобто ті, які керують тендерними відділами, ті, які керували клінікою, вони зараз залишились. Це система заробляння коштів на людях, які фактично однією ногою на тому світі стоять. Це і відкати від тендерів, і закупівля обладнання за незрозумілими цінами у своїх компаній. Це навіть не десятки тисяч, це мільйони, десятки мільйонів гривень, які щодня, щомісяця осідають в кишенях тих, хто керує цією системою.
На місце директора замість Олени Колеснік всередині квітня призначили Олександра Яцину. Він одразу взявся за перевірку рахунків інституту та інвентаризацію. Виявилося, що в закладі бракує техніки і медпрепаратів, а річний бюджет на ліки розтягли ще в першому кварталі. Річний бюджет на ліки складає 120 мільйонів. І мене дуже шокував той факт, що за 4 місяці роботи був витрачений весь бюджет річний. І на останніх 8 місяців зовсім не залишилось коштів. Розпочати нами службове розслідування. Також дуже здивувало те, що договори були заключені з одними тими самими компаніями. І зараз розпочати слідство. Та цього картелю виявилось замало. Тож, щоб заробити на онкохворих ще більше, вони вигадали небачений досі. Вважайте, авторський схематоз. Як з'ясували аналітики СтопКору, Інститут раку включив до своєї тендерної документації вимогу, щоб переможці торгів в неодмінному порядку кладали договори страхування фінансових ризиків. І не з будь-якою страховою, а з однією з трьох, що їх інститут опублікував на своєму сайті. Якщо ми будемо далі аналізувати ці страхові компанії, взагалі, які були відібрані Інститутом раку, то ми можемо побачити, що, наприклад, страхова компанія «Гермес» є тісно пов'язаною з заступником директора Інституту раку, це Нікітіним Дмитром. Одним із бенефіціарів страхової компанії «Гермес» є Нікітіна Інна Олександрівна, це мати Нікітіна Дмитра. Інна Нікітіна вийшла зі складу засновників одразу після того, як страхова почала співпрацювати з Інститутом раку, щоб замести таким чином сліди. Та не вона єдина. В розділі засновників Гермеса і нинішній керівник вже знайомого нам Онкосему, а також фірма «Східноєвропейська інвестиційна компанія», якою ще минулого року керував, здогадалися хто? Той самий Дмитро Нікітін. При цьому до травня 2019-го Гермесом керував ще діючий голова тендерного комітету інституту, заступник директора Руслан Ткаченко. Коли у нас були перевірки, вони паралельно продовжували ці всі теми з страховими компаніями, прокладками. Знайшли таку схему, що там 3, 5, 10% віддавати свої страхові компанії щодо можливих недопоставок. Один із учасників торгів компанія «Людмила Фарм» оскаржив в антимонопольному комітеті відверту дискримінаційну вимогу інституту щодо обов'язкового страхування. Рішення АМКУ було позитивне. Інститут раку зобов'язали виключити із тендерної документації пункт про страховку. Проте тендерний комітет припис антимонопольників не виконав. За цей час Гермес встигла застрахувати понад третину тендерів інституту. Та метастази корупції розповзлися не лише на родину Нікітіних, а поглинули ще й їхніх друзів. На цьому відео Дмитро Віталійович спілкується зі своїм товаришем Олексієм Тополенком. Разом вони тримали кілька фірм та мережу скандальних ломбардів. І на тобі! Щойно Нікітін стає заступником директора інституту, там одразу знаходять місце і для його друга. Тополенко стає інженером першої категорії. Та увага! Входить до складу тендерного комітету, що добре видно з договорів, які укладає інститут. Та цього злоякісним бізнесменам було замало. Фірма «Асторія Інк», де Тополенко є засновником, починає постачати в установу продукти. Допорогові закупівлі з цією товкою інститут активно заключав до кінця лютого цього року. Компанія «Асторія Інк» підписала 7 договорів з інститутом раку на суму понад 2,7 мільйона гривень. Всі закупівлі були проведені за допомогою неконкурентної процедури закупівлі, тобто просто звітами про укладений договір. Їжа та напої за цими договорами постачаються в інститут і по теперішній час. При цьому їхня якість жахає. Тухлі продукти, яйця, несвіже м'ясо. Якщо написано, що м'ясо повинно бути кілограм без кістки, вони дають м'ясо кілограм з кісткою, де кістка важить 600 грам. Розумієте, для дітей так само, там їжа неякісна, сроки придатності молочних продуктів прострочені. Злоякісні бізнесмени знахабніли до того, що почали ще й відверто підробляти тендерну документацію. Щойно я прийшов на посаду, мною було відмінено право підпису у тих людей, які відповідали за фінанси та на тендери і ведення тендерної документації. І мене дуже обурило, що 21 квітня в системі «Прозоро» з'явились документи з печаткою на суму більше 20 мільйонів гривень. Фізично печатка була тільки в мене, і крім мене ніхто не міг ставити документи. Мною було звернено в правоохоронні органи, і по факту цих порушень збуджені 3 кримінальні справи.
Та мафіозний клан не лише заробляє на онкохворих, а й б'є лікарів, аби ті не говорили зайвого. Так, у лютому цього року невідомі побили головного лікаря інституту Андрія Безносенка. Його кілька годин чекали під під'їздом. А 25 травня постраждав ще його заступник Анатолій Шудрак. На нього напали просто на вході до поліклініки. Винних поки не знайшли. А лікарі припускають, причиною нападів стало те, що вони не хочуть мовчати про дерибан. Так, комісія, в яку входить Анатолій Шудрак, виявила в інституті збитків на мільйони гривень. Ми виявили близько 10 мільйонів гривень на достачу на складах. Це витратні матеріали, вони дороговартісні і комп'ютерна техніка. Постраждалі підозрюють, що замовниками обох нападів є колишнє керівництво інституту, а також кілька вже знайомих на теперішніх топів. Єдиний конфлікт, який є, ну, на той час це був з директором інституту, з його заступниками директора. Це той самий пан Нікітін, пан Ткаченко і уповноважений з антикорупційної діяльності пана Маренко. Почути їхню думку щодо всього цього – зась. Ми безліч разів набирали фігурантів на телефони та писали їм повідомлення. У відповідь – мовчання. Застати їх на робочому місці виявилось так само нереальним. Щоразу двері зачинені, кабінети порожні, а на третій день розслідування стоп-кору всі вони, ніби змовившись, взяли відпустки. Так, це виглядає дивним. З топ-менеджменту інституту залишилось тільки троє людей, а основна частина пішла в відпустку. Дуже дивує той факт, що чоловіки пішли в відпустку за доглядами за дітьми, а деякі люди вже більше місяця знаходяться на лікарняному, навіть не беруть слухавку, коли їм дзвонять. Це наштовхує на думки те, що саме ці люди причетні до фінансових махінацій і до тих колосальних порушень, які відбувалися там останнім часом на інституті раку. Ми взяли з'ясувати, де, якщо не в інституті, вирішує справи цей онкоклан. І от що відшукали. Печерські пагорби – елітний мікрорайон Царське село. Вартість маєтків та ділянок вимірюється мільйонами доларів. Саме тут, на редутному провулку 3, стоїть будинок родини Нікітіних, в якому проживають Віталій Федорович та Інна Олександрівна. Саме цей дім став такою собі мафіозною базою. 25 травня ми зафіксували під ним кілька вже знайомих автівок. Серед них – BMW їхнього сина та ось цей сірий Hyundai, який ми неодноразово бачили під інститутом. І ова! Коли ми перевірили авто, виявилося, що його власник – Роман Деркач, юрист інституту, який, увага, знаходиться у розшуку ще з жовтня 2018 року. І не за аби що, а за шахрайство, вчинене у великих розмірах. Тобто колишнє керівництво інституту, вочевидь, з подачі Дмитра Нікітіна, взяло на роботу людину з кримінальним минулим, навіть не перевіривши його досьє. І тепер він гостює в будинку його батьків. Та не він один. Ось цей білий мерседес возить Ольгу Поліщук, голову правління державного підприємства «Ліки України», того, що напряму підпорядковується Міністерству охорони здоров'я. І саме того, яке за перший квартал року клало з інститутом раку кількадесят договорів на загальну суму майже 60 мільйонів гривень, тобто половину річного бюджету установи. А це ще один бантик – тендер за 21 квітня вартістю 20 мільйонів гривень. Чорним по білому – переможець Держпідприємство «Ліки України». Його очільниця Ольга Поліщук, яка за останній рік, за словами працівників інституту, підозріло часто й подовго проводила час у кабінеті Дмитра Нікітіна. Цей тендер із захмарною сумою кілька нулів став настільки кричущо підозрілим, що тепер його перевіряє Державна служба з аудиту. До речі, цього мерседесу 2018 року випуску в декларації пані Поліщук нема. Належить він компанії OLF Фінанс, яка надає автівки у лізинг. Ну, може, Ольга Петрівна взяла колеса вартістю 50 тисяч доларів на виплату. Але чому тоді не вказала цього у фінансовому звіті? Хоч при її посаді мала б це зробити. Забула чи що? А тепер приїхала на цій елітній автівці в гості до Нікітіних. І, вочевидь, не вперше, бо чого б тоді їхньому охоронцеві так по-хазяйськи порпатися у чужій машині. А раз усі на місці, вирішуємо йти у відкриту, аби поставити запитання і нарешті почути буде якісь відповіді. Нас помітили, але не хочуть виходити.
Зрештою, до нас відправляють водія-охоронця Дмитра Нікітіна. Але той спершу вдає, що не розуміє українською, а коли ми переходимо на російську, позіхає у відповідь. Мы хотим пообщаться с ним по поводу того, что происходит в институте рака. Да, что там происходит? Много интересных вещей. Сегодня, например, побили заместителя главного врача. Ну, я не знаю, можете там спросить, где он находится. Там это где? Ну, там не знаю, откуда вы пришли. Вот там и можете спросить. Того дня до нас ніхто з Нікітіних так і не вийшов. Тож ми повернулися наступного і під прикриттям поштових кур'єрів котре спробували отримати коментар. Та щойно господарі чують, звідки ми та що нас цікавить, одразу зачиняють двері. Можна Інну Олександрівну або Віталія Федоровича? Ми можемо поговорити про те, що відбувається в інституті раку. Яким чином вони і їхні фірми до цього причетні? Вийдіть, будь ласка, нас поговоріть. Та того ж дня онкокартель виходить з нами на зв'язок та пробує домовитися. В ролі посередника виступає Сергій Пономаренко, уповноважений з антикорупційної діяльності інституту. Ми надсилаємо йому офіційний запит з конкретними питаннями до Дмитра Нікітіна. Той обіцяє їх передати особисто, та за пару днів ми отримуємо категоричне «ні». Коментаря не буде, пояснень жодних. До речі, про Пономаренка. Це саме той Сергій Сергійович, якого минулого року звільнили зі служби автомобільних доріг Луганщини. А перед тим поперли із оперуповноважених кримінальної поліції. І не за аби що, а вживання наркотичних засобів на робочому місці. Його теперішні колеги запевняють, цієї звички Сергій Пономаренко, схоже, так і не позбувся. Я як лікар можу сказати, що декілька раз я міг підозрити, що він був в такому стані, бо трошки неадекватна людина. Ну, і в нас був курс і психіатрії, і наркології, тому по зовнішньому вигляду і реакції людини, то я можу передбачати чи там звернути увагу щодо неадекватності дії. Бо я і багато співробітників кажуть, що за ним такі водиться. До речі, автівка, на якій їздить Пономаренко, не його, а Тополенка. Ну, дав покататись колезі, що тут такого? За кілька днів ми таки застаємо антикорупційника в його кабінеті. Ставимо питання Руба. Як сталося, що за рік його роботи в інституті цієї роботи не видно? Я один тут. Працівників 1500 чоловік. Згідно рекомендацій НАЗК, повинен бути один антикорупційний працівник. Наскільки? Співробітників на 100. Так от нас тут повинно бути мінімум 15 чоловік. Виходить біда, людина не справляється. Але ж те, що білими нитками шито. Нікітін, його родичі і друзі в авангарді дерибану інститутського бюджету. Щонайменше на 54 мільйони гривень. Цього, виходить, Пономаренко теж не бачив? Чи як? Як ви от, можете встановити, родич це чи ні? За прізвищем і ім'ям, при оформленні на роботу, і я коли оформлявся, наші працівники не вказують анкетні дані, паспортні дані, батька, матері, членів сім'ї і так далі. Корупційна складова є, звичайно, є те, що можна доказати, а є те, що всі розуміють, так? Наразі в інституті повністю змінили склад тендерного комітету. Триває внутрішнє службове розслідування. Подано кілька заяв до правоохоронних органів. Щойно їх провинено буде доведено, ці люди буде негайно звільнено з займаних посад, та на їх місце буде взята професійна, фахова команда в найближчий час. Я добре розумію, які саме зміни потрібні нашому інституту, і я ніколи не дозволю, хто б це не був, заробляти тут на горі людей. За всіма фактами, виявленими в ході цього розслідування, ми подали звернення до Мінохоронздоров'я, НАБУ, Антимонопольного комітету, поліції та прокуратури. Наразі їх розглядають. Команда СтопКору сподівається на оперативну реакцію. Звісно, в межах закону.